Доброго дня, 13.30. На Суспільному мовнику «ЮА Поділля» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 25 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Рейсовий автобус з сполученням Познань-Скадовськ та два легкові автомобілі – «Вольцваген» і «Мерседес» – сьогодні вранці поблизу села Вербка Летичівського району втрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега розповіла, двоє людей травмувалися – це водій автобуса та пасажирка «Вольцвагену». Вони перебувають в лікарні із забоями середньої тяжкості. Зі слів Інни Глеги, пасажирів розсадили на попутній транспорт, іноземців серед них не було. Притулок для собак облаштовують не тішені. Для цього міська влада виділила земельну ділянку площею півгектара та гроші. Про це розповів директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Що вже встигли зробити та коли планують завершити роботи з облаштування притулку, дізнавалася Леся Боровець. Земельну ділянку під притулок для тварин виділили рішенням сесії міської ради навесні цього року. На даний момент сума на його облаштування склала 333 тисячі гривень, каже директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Додає, роботи виконували без залучення підрядників. Ми облаштували 8 вольєрів, вони відкриті вольєри. Також в кожний вольєр встановили будки по 8 секції, вони секційні будки. Закупили два закритих вольєри для того, щоб перетримувати після стерилізації собак в даних вольєрах. У притулку за тваринами доглядає Олег Гамула. Каже, в середньому щотижня відловлюють 4 собаки, яких стерилізують, роблять щеплення та привозять до притулку. Нині тут перебуває 8 собак після стерилізації. Додає, волонтери та працівники комунального підприємства «Благоустрій» допомагають облаштовувати територію. Ми займалися бетоніруванням, установкою вольєрів, будок, в общем, наведенням кругом порядку, заготовлення дров, получення харчів. І стоварить у нас в штаті два ловця, не на цьому притулку, у них там піч вбудована дровяним опаленням, варимо каші з м'ясної продукції, костні фарші, голови. Також волонтери допомагають нам по вихідним. На територію провели питну воду, завезли 40 кубів дров, тріску на розпал, встановили контейнери для складських приміщень. Незабаром утеплять будки, встановлять додаткові вольєри та побутове приміщення, яке зараз утеплюють, каже Віктор Кондрацький. Ми його окультуримо, купимо туди варочну піч, вона така, металева, зверху з комфорками. Теж встановимо всередині цьому приміщенні. До цього ж вагончика ми підключимо електроенергію. Ми хочемо до 15 грудня вже завершити всі роботи і вже з старого притулку собак забрати сюди. Після завершення будівництва притулку його планують передати волонтерам, каже Віктор Кондрацький. В них є таке бажання утримувати даний притулок. На утримання притулку з бюджету міста виділяється 392 тисячі гривень. Що сюди входить на рік? Це заробітна плата двох ловців і майстра, паливомастильні матеріали, закупівля крупи, це більше 50 тисяч гривень, і на стерилізацію 72 тисячі гривень. Ціленаправленно стерилізуємо самок. За 10 місяців цього року на стерилізацію 30 кішок та понад 80 собак витратили 72 тисячі гривень. Загалом на територію притулку налічується 80 собак. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Вийшла друком абетка у віршах «Чарівний ключик» хмельницької письменниці та поетеси Ніни Шмурикової-Гаврилюк. За словами авторки, загалом світ побачили 25 дитячих книг її авторства. Абетку вона писала для своїх онуків протягом місяця. Починається, звичайно, абетка. Ось вона на кожну букву, так, як всі звичайні абетки. Тільки зміст мій. Тут є пісенька-абетка. Розумієте? Тому що важливо ж не просто вивчити букви, дуже важливо, щоб порядок літер знати. Вона, можливо, цікава тим, що вона має таке і спонукання дітей для того, щоб вони писали. Ось тут є мотивація. Абетка – ключ від дивокраю, в якому пишуть і читають. На новий проєкт «Дитячий арт-вікенд» запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Про це розповіла його кураторка, науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, подібний проєкт допомагає дорослим і дітям спільно і корисно проводити час вихідний день, а також пізнавати мистецтво разом.
П'ятирічний Марк разом із мамою Марією розмальовують акварелью гіпсові фігурки. Їх у них є 5. Ти сьогодні вже тут в музеї малюєш акварелью. Які фігурки ти вже розмалював? Калинчик. Лімон. Марія Ясінська каже, її син Марк любить малювати з раннього дитинства. Він сам це полюбляє, ми разом з ним також займаємося арт-терапією. Ми вирішили прийти, тому що потрапила така новина до нас, що можна сюди також спробувати. Ми вдома часто цим займаємось, син дуже любить малювати, тому ми залюбки сюди прийшли. Науковий співробітник музею Ольга Нікітіна розповідає, мають на меті перетворити мистецький заклад у місце, в якому можна відпочити з родиною у вихідний день. Дитячий майстер-клас – це, власне, розпис гіпсових фігурок. Ми їх виготовляємо тут, відливаємо в різних таких тематичних забарвленнях. Вони в нас дотичні до творчості українських митців. Сьогодні в нас овочі, овочі веселі, овочі кумедні, які дотикаються напряму з кумедними дивозвірями Марії Оксентівни Приймаченко. Тобто ми попередньо розказуємо про творчість художниці і пропонуємо виготовити власні такі міні-скульптури. Скульптурки саме в техніці і кольоровим забарвленням, яким надавала перевагу велика українська мисткиня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відомі історичні та біблійні постаті зображає на своїх картинах хмельницький митець Олександр Антонюк. Його роботи експонують в вітчизняних і закордонних галереях. Чоловік – член Національної спілки художників України. Як працює випускник Прикарпатського університету імені Стефаника, хмельницький художник Олександр Антонюк, і де знаходить теми для сюжетів, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Дерево життя – це от два дерева були в раю. Дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І от дерево життя, от Христос стає там деревом життя, і тут він, в принципі, просто якраз на тому, скажімо, умовному камінні, на якому росте щось живе. Тобто з мертвого те, що дає життя. Так розповідає про сюжет полотна «Дерево життя» автор, хмельницький художник Олександр Антонюк. Каже, основна тема його робіт – життя, яке він досліджує за допомогою живопису. Цікавлять Олександра Антонюка люди, відносини між ними, історія. В основному це можуть бути якісь відомі постаті з історії, це можуть бути просто якісь люди, це може бути якась ситуація, яка визиває якісь емоції. Не знаю, є біблійні персонажі, є конкретні історичні персонажі. Подобався мені дуже голландський живопис, десь щось може перекликатися з цим. У родині, пригадує Олександр, малює його дядько, а також малював батько, та художником не став. Він просто переїхав до Америки, але зараз займається тим самим. Він художник був, я до нього з дитинства приходив в майстерню, і, в принципі, сама атмосфера теж мені дуже подобалась. А так я, як і всі діти, малював, ходив в художню школу. Знову ж таки, те, що розказував, що це, напевно, була мрія тата нереалізована, і тому він так наполягав, м'яко, скажімо так. Я, в принципі, теж хотів. Олександр Антонюк каже, завжди цікавився історією, тому серед його робіт відомі історичні постаті. Митець додає, пише картини легко. Коли робота трошки постоїть і ти можеш вже якось перегоріти, скажімо так, ти можеш малювати зовсім іншу роботу. Я маю розуміти, що вона закінчена. Деякі ідеї, які якраз вимагають якогось певного матеріалу, донесення. І тому, в принципі, сама ідея, вона диктує, чим це має бути зроблено. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші інформаційні випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші репортажі та коментарі. Їх ми також розташовуємо на нашій сторінці в Facebook та на нашому сайті. До зустрічі!